Не ходи на голову вовка. Не ходи на голову вовка. Не ходи на голову вовка. А, вона така супла хобільська. Так? Ось вона. Маєш? Маєш. Це? Це не? Це не хавалі. Це не хавалі. Це не хавалі. Це не хавалі. Це Це собачка, зробка. Це такова? Та це хабарим, це як і куха хабарим не мала? Да. Та хвала зубуха? А, що воно? Та... А, ще пустить. Хай, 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 хай. Да, что хорошо? Молодец? Да. Да, молодец. Ну, молодец. Молодец, молодец. Она? А вы же сама же. Та пята? Чекай, бо, бо. Та. אני מצלם, לא? ממו! מורי, תפתח...